Закінчився навчальний рік у Львівській духовній семінарії Святого Йосифа. Перед офіційним початком екзаменаційної сесії 25 травня семінаристи зустрілися із митрополитом Львівським В'ячеславом Мокшицьким. Спільну святу месу разом із ним провели ректор семінарії отець Пьотр Бжеський, директор інституту Святого Йосифа Більчевського отець Яцек Ульяш та викладачі семінарії. У своєму слові до семінаристів напередодні канікул архієпископ В'ячеслав Мокшицький закликав майбутніх священників втілювати у життя принципи віри. А щоб уникнути розчарувань, брати приклад із святих, зокрема із святого Йосифа Більчевського, монографію листів якого семінаристам подарували на завершення навчального року священницької формації. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.